Фестивалі, турніри, чемпіонати України. Змагання такого рівня приймав Миколаївський обласний шахово-шашковий клуб імені Миколи Шелеста. Через капітальний ремонт, який триває майже 3 роки, десятки юних спортсменів або вже не займаються шахами, або представляють на турнірах інші області. Ми потеряли около 150. Ми втратили близько 150 людей молодих, юних обдарованих спортсменів, які з таких об'єктивних причин не можуть займатися через відсутність нормальних умов. У жовтні 2018 року розпочалися роботи, на які облрада виділила 12 мільйонів 347 тисяч гривень. Генпідрядник, товариство з обмеженою відповідальністю «Південьбуд», мав здати об'єкт наприкінці 2019 року. Виконати умови договору організація не встигла. А у 2020-му з невідомих причин капітальний ремонт зупинився. Вже практично рік ніхто там не займається ремонтом шахової будівлі нашої. Я там був, неодноразово відвідував. Так, всередині зроблено багато. Підвальне приміщення, стіни, стелі, дах новий, вікна встановлені. Залишились, скажімо, внутрішньооздоблювальні роботи, двері, підлоги, фарбувальні якісь роботи. Така дещиця, але ці роботи не здійснюються і зараз. 4 серпня цього року замовник управління капітального будівництва Миколаївської облдержадміністрації оголосив новий тендер. За даними електронної системи публічних закупівель «Прозорро», очікувана вартість робіт – 8 мільйонів 897 тисяч гривень. Ці гроші депутати облради виділили 12 червня цього року. Так порахував проєктант, це перевірила експертиза, експертна оцінка, там налічується, якщо я не помиляюсь, експерти у всіх сферах, енергоефективність, безпека. Тобто це підписувало буквально 15 людей, які відповідають за цю розцінку. Всього у шахово-шашковий клуб вкладено 21 мільйон 244 тисячі гривень. Така сума значно завищена, причому не випадково, каже голова Миколаївської облради Вікторія Москаленко. Проєкт, який пішов на перший тендер, треба було допрацьовувати. Це, звісно, час, це затягування часу і плюс збільшення тендерної пропозиції і тендерного кошториса. Тобто ми одразу запитали депутати, скільки буде коштувати реконструкція шахового клубу. Нам видають один кошторис і йдуть на тендер. Після того, як роботи затягуються, звісно, що за рахунок інфляції, за рахунок підняття цін, нам потім кажуть, не вистачає грошей, тому що були начебто непередбачувані роботи. Які саме непередбачувані роботи? Чому проводиться новий тендер? Відповіді на ці та інші питання ми сподіваємося отримати за допомогою електронного запиту. Спілкуватися на камеру начальник управління капітального будівництва Миколаївської облдержадміністрації Ілля Лукін через зайнятість відмовився. Кінцевий срок подання тендерних пропозицій – 21 вересня. На виконання замовлення переможець торгів матиме трохи більше 3 місяців. Дедлайн – 24 грудня. Володимир Степанов, Василь Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.